Пане Іване, ми побачили доволі резонансні заяви від Медведчука. Чи означає це, що він співпрацює зі слідством? Шановні українці, ще раз доброго дня. По-перше, хочу привітати усіх українців ще одним днем, який приближає нас до перемоги. Головне – вірити і працювати заради неї. Кожен на своєму місці. Власне, Служба безпеки України робить свій внесок у перемогу України. Не тільки в кабінетах, де працюють наші слідчі над досить резонансними справами. Тож, відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, так, наразі Медведчук співпрацює з слідством, і ми вітаємо готовність розповісти про деталі справ, в яких його звинувачують. І хоча в даному випадку мова йде про події 14-15 років, саме сьогодні ми можемо повною мірою оцінити їх вплив на економіку та безпеку нашої держави. Адже саме тоді, серед іншого, закладався фундамент сьогоднішніх подій. Нинішня війна – це прямий наслідок політики Російської Федерації, яка будь-що намагалася зберегти свій вплив на Україну. А вищі посадові особи нашої держави, на жаль, у той чи інший спосіб допомагали цьому. Тож інформація від Медведчука дає можливість українському суспільству побачити, якою саме була державна політика раніше. І це, насправді, питання не лише юридичної відповідальності, але й моральної відповідальності. Бо ми побачили приклад неймовірного політичного цинізму, коли під патріотичними гаслами вирішувались бізнесові питання і навіть фінансувались терористи заради швидкої копійки. Зміцнювався вплив Росії на Україну. Цікаво, насправді, що ще рік тому Медведчук на камери називав усі підозри необґрунтованими. Та і загалом я хотів би пригадати, а я думаю, всі пам'ятають, скільки було звинувачень у заангажованості та упередженості Служби безпеки в цьому питанні. Цю риторику продовжували і пан Медведчук, і інші учасники цієї справи. Але тепер ми бачимо, що риторика пана Медведчука дещо змінилася. І він вже сам розповідає про деталі цієї схеми. Тож ми впевнено просуваємося разом з слідством у розслідуванні цих вкрай резонансних справ. І я вважаю, що ми зможемо довести їх до логічного завершення. Бо закон повинен працювати безвідносно прізвищ і обставин.